Співзасновниця громадської організації «Донбаська ініціатива міст» Світлана Ванюхіна родом із Донецька. Розповідає, працювала там екологом. У липні 2014-го була змушена покинути свій дім та переїхати до Запоріжжя. А в цей час вже були якісь війська в тому місці? Ну, саме слово «війська», знаєте, під прапорами і строєм ніхто не ходив. Ми бачили, що ці люди є, що вони з Росії, тому що я бачила людей, які намагалися розрахуватися в супермаркеті саме рублями. І з автоматами казали, ну, чи бери, чи я тебе зараз. Ми не обирали Запоріжжя. Тут так сталося, що муж чоловіка перевезли разом з роботою тимчасово. Світлана Ванюхіна каже, спочатку в Запоріжжі не могла знайти постійну роботу і думала, що перебуватиме тут тимчасово. Проте місто стало другим домом. Декілька років ми взагалі тут жили тимчасово, не купували житло, нічого тут на багато перспективу не розраховували. Все почалося з волонтерства, і таким чином я перейшла зовсім в іншу сферу. Спочатку волонтерила, потім мені запропонували вже контракт на фінансовий, так би мовити, умовах, так? І вже потім я почала працювати в проєктах, в міжнародних організаціях, вже як фахівець, так скажемо. Під час повномасштабних військових дій в Україні Світлана Ванюхіна поки залишається у Запоріжжі. Знову повернулася до волонтерської діяльності. Переселенка із Донецька Анна Дудко у жовтні 2014 року також покинула рідне місто та переїхала до Кривого Рогу. Каже, останньою крапкою стало те, що снаряд потрапив у школу поруч із її будинком. Роботи не було, банки на той момент вже припинили роботу. Коли я з своєю колегою пішли до центру зайнятості, також пролунав дуже потужний вибух. Ми навіть всі в бомбосховищі вимушені були бігти. Дівчата, які стояли на крильці, вони взагалі попадали від цього вибуху. Ставало все небезпечніше і небезпечніше. До 2016 року Анна жила у Кривому Розі, а потім переїхала до Запоріжжя, адже тут їй запропонували роботу у банку. Ні, ну те, що переїхала, те, що хоч якесь тут спокійне життя, мирне, це, звичайно, був плюс. Анна Дудко поки залишається у Запоріжжі. Чи доведеться знову переїжджати, не знає. Але починати життя з нуля вже не боїться. Анастасія Перепелиця у 2014-му зібрала валізу та разом із дітьми, рідними та собакою покинула місто. Згадую, їхали до Бердянську на відпочинок і потім просто не повернулися. В цей період було там, хтось виїжджав своїм власним автотранспортом, хтось виїжджав там автобусом, дехто ще встиг скористуватися залізницею, але... Коли вже ти їдеш і починаєш розповідати дітям, як себе вести під час проходження блокпостів, що можна говорити, що не можна, тому що було на той момент не зрозуміло ще, де є ця лінія розмежування, де які можуть з'явитися, вони з'являлися, ці блокпости, як в несподіваних місцях, і було не зрозуміло, чий це блокпост. Тут вже діти починали більше переживати, але ми намагалися бути спокійними для того, щоб зберегти їх психічний стан. Відтоді Анастасія Перепелиця є радницею з питань внутрішньопереміщених осіб фонду Stabilization Support Services. Працю продовжує, знову допомагає тим, хто тікає від обстрілів російських окупантів. Новини на Суспільному, Запоріжжя.